Сегодня день Киева. Жители столицы празднуют 1536 день рождения города. С праздником их поздравил премьер Владимир Гройсман и мэр Виталий Кличко. Глава правительства признался, что Киев стал для него родным, как и для миллионов других украинцев, кто прожил здесь всю жизнь или же провел всего несколько дней. Мэр Киева Виталий Кличко, в свою очередь, поблагодарил всех, кто помог городу провести финал Лиги чемпионов на должном уровне. В цей день я хотів би, щоб кожен в Києві відчував себе захищеним, щоб кожен в Києві відчував себе комфортно, щоб в Києві з'являлось більше якісних доріг, більше якісного транспорту, більше якісних територій, де можливо просто і відпочивати, і сквери, парки. Фінал Ліги чемпіонів, велике свято, яке пройшло вчора, дуже добре. Хотів подякувати і Кабінету міністрів, і всім, хто співпрацював, хто нам допомагав. Не було ніяких у нас надзвичайних ситуацій. І сьогодні ми можемо дійсно вже після фіналу Ліги чемпіонів насолодитись гарною погодою, нашим гарним містом, містом Києвом.